Міська рада взялася за директорів пенсіонерів. Обранці вирішили заслухати їх на своїй сесії. Мовляв, комунальні підприємства звітують, а школи і дитсадки – ні. Тому вирішили поцікавитися у них, як вони бачать подальший розвиток своїх навчальних закладів. Та на засідання обранців прийшли не всі керівники. Зокрема, не було директора школи номер 10 та 3-ї гімназії. Чиновники обурені, що до останнього закладу є чимало претензій. Найперше те, що до звання гімназії він не дотягує. За підсумками навчальної діяльності, школа-гімназія постійно перебуває в нижній частині таблиці про ранги. Десь коливається між 15-м і 19-м місцем, що аж ніяк не відповідає ось цій назві школа-гімназія номер 3. Також є питання і до школи-садка імені Софії Русової. Мовляв, там самовільно формують різновікові навчальні групи. Також є помилки у документації і роботі пришкільного табору. Хоча сама керівниця такі звинувачення відкидає, мовляв, все через те, що її хочуть змістити. Просто, ну, комусь дуже цікаво, щоб школа-садок імені Софії Русової, котра з 90-го року працює як національний заклад, ну, не стало такого директора. Але це мене не хвилює. У міськраді заспокоюють, це не політичні ігри. Влада як засновник цих навчальних закладів воліє, аби вони розвивалися. Тому і вирішили заслухати директорів. Хоча й натякали, що пенсійний вік у їхній роботі є небажаним. Я розумію, емоції, час. Але ви знаєте, все є свій початок і кінець. І вміння вчасно піти – це теж велике вміння. Директорів, які не з'явилися на сесію, депутати намагатимуться заслухати на наступному засіданні. До речі, керівники не прийшли через лікарняні. А от щодо їхніх заступників, то один зламав ключицю, а іншого покусав джміль. Ілларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.